У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут с усіми вами. И с Духом Твоим. Почуй, Пане, голос мой, как я Тебе кричу. Ты моя допомога, не откидай меня, и не покинь меня, Боже мой спаситель. Эту святую мшу офируем за святой памяти Алексея, просячи для его радости жить вечно. Перепросим Пана Бога за все наши грехи, как мы годно могли скласти эту наисвятейшую офиару. Споведайся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я ими, думкою, словом, учинком и замерканием. Моя вина, моя вина, моя лень великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсюди Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Бог всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. На землі супокой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Тебе великой хвалы Твоей. Пане Боже, небесный, Боже, Ой же всемогутный, Пане Сыне одинародный, Иису Христе, Пане Боже, Раду Божий, Сыне Отца.
святым грехи свету, прими моление наше, якися лишь прорушается, смилуйся над нами, бо только ты святый, только ты наш Пан, только ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвали, Богородица. Аминь. Молимся. О всемогутный Боже, наша моць і надія, ми слабые люди, и без Тебе ничего не можем. Выслухай наши молитвы и допоможи нам Твоей лаской, как наши воли и наши учинки были сгодны с Твоими заповедями. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, веки с Тобою живи и владать, у едности Духа Святого, Бог прозусе веки вечные. Аминь. Читание книги пророка Иезекииля. Так скажет вам Бог: возьму я с вершины высокого кедра и посажу, с верхних голив ягоных отломаю паруса и посажу на высокой и взмёслой горы. На высокой горы Израиля посажу его, и пустит голлён, и принесе плен, и стане величным кедром, и будут жить над ним усілякие птушці. Усяляке птаство буде гнездиться у тіні голя Ягонова. І доведаются все древа голявые, что я, Пан, понижаю высокое древо, а низкое древо узвышаю. Зеленое древо высушиваю, а сухое древо промышаю. Я, Пан, сказал и так зроблю. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. И прославлять имя Твое наивысшее, хранится любящее Твою милосердность и верность Твою в ночи. Справедливый заквітніння хваля, красивый цукер на ливане, посаженный у доме Бога, я заквітнілась на дитинцях нашого Бога. Старостями будут склонения, сохранения и свежия, кому решат, что справедливый Бог, терпение моя, и не могут меня правды. Стараемся подобаться Ему
йому, ці то будучи з ним, ці то далеко від його. Читання другого послання святого апостола Павла для Коринфян. Брати, маючи упевненість у кожній хвилині, вірте, що коли присутнічаємо у тілі, ми далеко від Пана, бо поступаємо по волі віри, а не діля бачення. Однак, маючи упевненість, ми більш хочемо покинути тіло і поселитися у Пана, тому стараємося подаватися йому, ті то будучи з ним, ті то далеко від його. Бо всі ми повинні з'явитися перед троном Христа, як кожен отримав згодно з тим, що він робив, живучи у тілі, добре і благое. Це Слово Боже. Дякуємо Пану. Алілуя, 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 алілуя. Сильні Слово Боже, сильний Христос, кожен, хто смерті Його буде жити вічно. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вами. І з духом Твоїм. Читання Святого Євангелія Павла для Марка. У той час Иисус сказал народу: «Володарство Божие небо человек, что кидая зерня в землю, и спить, и устаи ночью и днем, а як зерня взыходит и расте, он не ведает. Бо земля приносит плен сама по себе. Спочатку зеленину, потім колос, потім повне зерня в колосі. Коли ж соспіє плод, одразу посилає сер, тому що настало жниво. І казали: з чим порівняємо володарство Боже, ці в якої приповісті виявимо його, і оно, як гарчичне зерня. Коли його сіють у землю, і оно найбільше з усього насіння на землі. Коли ж посеяно, узыходить и становится большим за всякую зеленину, и пускай великое льдом, так что под тенем ягоным могут ховаться птушки небесные. У многих таких приповестях проповедовал им слово, горькие я не могли слухать, и без приповести не казал им, а своим учням сам на сам тлумачил все. Это слово Пана. Як почули в сьогоднішній Євангелії, Єсус так турбується кожним з нас, що навіть вибирає спеціальний спосіб, як до нас промовити. І менавіта у Євангеліях є вельми шмат приповістів, які найлепей нам показують, що маємо чинити і як попросту маємо жити. І сьогодні маємо до чинення з двома приповістями. Одна про человека и зерня, якое кидаю в землю, а другое про горчичное зерня. И хотел бы распочать от этого горчичного зерня, где порівнюється до володарства Божого. Володарство Божого, або можно так сказать, костер. Горчичное зерня малое, але, як ми почули, оно упавши в землю, так вырастая, что становится великим древом. И сапраўды, калі поглядеть на историю костела, успомнить момент, калі костел нараджался, момент звествования, момент спаслания Духа Святого, то сколько там было вызнавцев Христа, апостолы и наисвятейшая Панна Мария. Але все ж таки, можно так сказать, з этого маленького зерня костел сапраўды стал великим, и есть за что дяковать Пану Богу, дяковать за эту святую супольность.
Але гэтая супольнасць таксама не былі якая. Сёння ў гэтай прыпавесці мы чуем, што становіцца вялікім дрэвам і пускае вялікае галлё, так што пад ценем ягоным могуць хавацца птушкі нябесныя. А ў польскім нават тлумачэнні яшчэ больш так падкрэслена, што нават птушкі гнездзяцца ў гэтым галлі. І сапраўды, патрабуем не раз у нашым жыцці гэтага ценю. Можна так сказаць, наше жыццё такое, як бы спякота, і часамі трэба схавацца, трэба адпачыць, трэба набрацца сілы, трэба атрымаць гэта Божае благасловенне. І менавіта прыходзім сёння, як гэтыя птушкі у галлё, каб знайсці гэта суцяшэнне, знайсці сілу і знайсці Божую падтрымку. Як жа вельмі важна, гэта, гледзячы на гэтую прыпавесць, усвядоміць, наколькі мае трымацца Бога ў сваім жыцці. Папросту маю дазволіць, каб Бог пасяліўся ў маім сэрцы, бо з Богам, як мы бачым у практыцы, лягчэй жыць. Таксама маем другую прыпавесць пра гэтага чалавека, які кідае ў зерне. Ну, бо касцёл, так направда, складзены ёсць з нас, з кожнага з нас паасобна. І пагэтаму бачым, як вельмі важна, гледзячы на гэтае зерне, усвядоміць і шанаваць кожную хвіліну развою чалавека. Бо як зерне развіваецца, так і чалавек. І ў кожным моманце трэба прысвяціць асабістую увагу, асаблівую, і дапамагчы ва ўзрастанні ў святасці. Спачатку зеляніна, потым колас, потым поўнае зерне ў коласе. І пагэтаму сапраўды, і чалавек, як зерне, прыходзіць да сакраменту просту, атрымлівае гэтую Божую святасць, становіцца дзіцём Божым. І трэба дзякаваць за гэты асаблівы момант. Калі узрастае, як тут напісана, спачатку зеляніна таксама, ведаем, сколькі трэба і вады прынесці, сколькі трэба такім звычайным раслінкам прысвеціць увагі, каб яны выраслі і прынеслі плён. І пагэтаму, як жа вельмі важна дзяцей перадусім паказваць і гаварыць пра Пана Бога. Калісьці пачуў такую думку, што лепей дзецям, калі яны ўзрастаюць, гаварыць пра Бога, чым потом у старасці Богу гаварыць пра дзяцей. І гэта асаблівы момант, калі сапраўды маем усё зрабіць, каб дзеці, узрастаючы, узрасталі ў Божай ласцы. Як напісана, потым паяўляецца колас, але колас яшчэ пусты. І пагэтаму моладзь – гэта асаблівы час, які патрабуе асаблівай увагі. І пагэтаму кожны выбар, кожная папросту дэцызія ў жыцці павінна кіравацца ад Бога. Бо, дзякуючы Божай дапамозе, нам лягчэй, і лягчэй выбраць, што нас чакае. І толькі потым маем колас, поўнае зерне. І гэта такім дарослае жыццё, калі паяўляюцца дзеці, калі паяўляецца канкрэтная адказнасць. І пагэтаму маем сапраўды праз усё жыццё жыць з Богам і дзякаваць за гэтыя ласкі. Канешне, узрастанне яно непростае. Як прачытаў за гэта ўзрастанне, то адразу падумаў, сколькі ж цярплівасці трэба ў гэтым усім. Цярплівасці, бо не раз нідзе па нашаму плану, не раз папросту спатыкаюцца якісь цяжкасці. Можа, нам і не хочацца штосьці чыніць, хтосьці папросту робіць нам крыўду, і можа прападае ўсялякая матывацыя. Але ніколі не трэба паддавацца, памятаючы пра Божую папросту дапамогу і Божую любоў. Не трэба папросту злосціцца, не трэба папросту перажываць гэтымі справамі. Бо як калісьці пачуў, гаворыцца, што ў сэрцы тваім, тое і на тваім языку. І пагэтаму трэба прасіць супакою ў сэрцы, прасіць радасць і любові, бо гэта будзе і перадавацца і іншым. А як якісьці клопаты, то аддаць Пану Богу. Калісьці прачытаў такое апавяданне пра двух хлопчыкаў, якія, сябры,
якія выбраліся на возера, пакупаліся, і врэшце адзін з сябраў дастаў сабе пачку пячэння і сеў адзін з'еў. Другі паглядзеў на яго, абідзеўся, узяў палку і напісаў: «Мой сябар без мяне з'еў пачку пячэння на пяску». Ну, напісаў, пашлі мы далей. Ідуць, раптам гэты, які абідчывы, зацепіўся і сабе калена вельмі моцна патрапаў. Ну, то сябар, як найхутчэй ты сітуацыю зрабіў усё магчымае, і потым гаворыць: «Слухай, дай мне камень альбо якісьці кусок мела, я нешта хачу напісаць». Ну, даў яму, а гэты на асфальце напісаў: «Мой сябар дапамог мне». Гэты здзівіўся, кажа: «Навошта ж ты это такую жывапіс тут сюды чыніш? Што гэта азначае?» А ён кажа: «Тое, што ты мне крыўду зрабіў, я напісаў на пяску, бо ведаю, што пройдзе час, пройдзе якасьці хвіліна, і гэтая вада з возера альбо вецер змые, і следу не застанецца, бо я табе гэта прабачаю. Але гэтую добрую справу, якую ты для мяне ўчыніў, я хачу, каб яна была запісаная моцна, запісаная ў маім сэрцы. І па гэтаму сапраўды маем будаваць нашае жыццё на добрых справах. Маем жыць добром гэтымі добрымі рэчамі, якіх вельмі шмат, і ніколі не падаць духам, але жыць, дзякуючы Божай дапамозе. Веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Творителя неба и земли, всего вашего и вашего, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, с Отца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, святого святла, Бога соправленного от Бога соправленного, народженного, а не спорного, одиносутного Отцу, раз якого все сталося. И Он для нас, людей, и для нашего спасения, взошел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похован, и на третий день воскрес, по водной Писанию, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и знов прийде в хвале, судить живых и померлых, и Его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв про пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один и крест для отпущения грехов, и чекаю возвращения по миру и життя вечного в будущем свете. Аминь. Да Бога, які єднає нас у своїм святим, повсюдним і апостольським костелем, узнесем с доверия наши супольные молитвы. Молимся за всю супольность костела, как она неспынно возрастала у единстве веры и любови. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за христианов, как были немужными вызнавцами веры. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто вимушений працювати в неділю, як виконували свою працю у духу покорного служення громадству. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто терпить за греху, як повірили, що милосердний Христос з любов'ю чекає їх у сакраменті покаяння. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за наших близьких померлих, особливим чином за святої пам'яті Алексія, просячи радості життя вічного. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой мши, как наша вера у Христа была крыницей верности в наших семьях и в нашем рассороде. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Боже, Ты так полюбил свет,
что спасал своего Сына, как Он избавил нас. Выслухай покорные молитвы Твоего люду и одарил всех людей Твоими щедрыми ласками праз Христа Пана нашего. Аминь. 235. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу вербяну принял Бог Отец Всемогутный. Нехай вам Бог принял оферу Твоих на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на корысть нам и всему Христу Святому. Боже наш Отче, Ты умацовываешь нас хлебом и вином, и уїдаєш нам сакрам, що нас обновляє. Ученикам ми завсюди черпали з Його силу для душі і тіла, праз Христа Пана нашого. Аминь. Пан з вами, И Духом Твоим, угору серце, узносили Пана, подякуєм Пану Богу нашому. Он это и справедливо. Справедливо это и справедливо, слушна и избавленна, как мы завсюди и всюди Тобі складали подяку. Пане святий Отче, усемогутний вічний Боже, праз Христа Пана нашего, и Он своим народжением с Девы Марии одарил человечество новым житьем, своею мукою снищил наши грехи. По устаниям с мертвых дал нам удел житті вечне, а взыходячи до Тебе, Отче, отчинил нам брамы неба, тому за анёлами святыми мы обещаем Твою хвалу, разом с ними ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит в имя Пана, осанна на вышинях. Соправди Боже, Ти святий, криниця усілякої святості, тому єдності з усім костьолом у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес и спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа просим Тебе, усемогутный Боже.
освети эти дары росою Духа Твоего, дабы они стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб, и потяку тебе складаючи ломал, и раздавал своим душным кажущим. Берите и ешьте из этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано. Подобним чином по вечері взяв келих, знов тобі подяку складаючи, подав своїм учням кажучи: «Берите и пейте из его все, бо это есть келих крови мою, нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита, деля отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего присягания. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, открываем Тебе маленькое життя и келих исполнения, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усих нас, приймаючи тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали его в любови разом с Папом нашим Франтишком, Бискупом нашим Казимиром и всем духовенством. Памятай про слугу Твоего Алексея, якого Ты покликал до себе з этого свету, дозволь ему, який стал просхлост, подобным смерти до Твоего Сына, так само удельничать у Его воскресении. Памятай так само про братов и сестер наших, якія паснули в надійном воскрешении и про всіх, хто у Твоей ласці дійшов з этого свету. Ты дозволь ему бачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вечном. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Евграником, со святыми апостолами, со святым Архангелом Михайлом и всеми святыми, якие спровеку подобались Тебе, так зими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Про Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Памятуючи заповедные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся дознать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от всего злого. Дай ласкаво супокоить дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и закованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и приист избавца нашего Иисуса Христа. Бог Твое, благодарство и моц и хвала на веки.
Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидай вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але навел костела Твоего и будь ласкав сборной Твоей волей, одарить ему супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсюду буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Який дариш на собі хай світу, смілуйся над нами, Баранку Божий, який дариш на собі хай світу, смілуйся над нами, Баранку Божий, який дариш на собі гріхи світу, одари нас супокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословенне, покликане на вечеру Єгову. Пане, я не варта, как Ты пришел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Молимся. Боже наш Отче, святая коммуния, якую мы приняли, означая єднання вірних у Тобі, учеников я нам підтримувала единство у Твоїм костюлі, праз Христа Пана нашого. Объявы душпастерские. 19 червня в суботу у спомін святого Рамуальда Абата. Раз у весь місяць червень після святих імшаў вечарових відбувається набоженство до найсвятейшого серця Єзуса. Раз у весь період літній святої імші дитячої по 12 годині нема. Адорація Пана Єзуса в найсвятейшому сакраменті у інтенції нашої родини буде відбуватися наступним чином. У середу, суботу і неділю з 14 години до 19, інші дні з 14 до 21. Звертаємося з просьбою записуватися на дежурство в четвер і п'ятницю. Так само захочемо набивати і читати католицькі часописи. Дякуємо за дарування на будову, за супольну індивідуальну молитву, за спів і праву літургічну, за прибирання каплиці і території вокруг її і тим, хто дежурив. Помолимся за тих, хто на гэтым тижні святкує дні народження, ім'яніни, юбілеї, хто чекає і народив дітей. Помолимся за добродіїв і авторитавців нашої парафії, а так само обнових добродіїв будівництва санктуарія Божої милосердності і за нас, доручаючи кожного поособку, опеці Маті Божої Ружанцової і святого Архангела Михайла. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток Злого Духа. Покорно просим, нехай я вкуснейших звонков, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, синю белого шатана и інших злых духов, явление на нас Богу душную просвете. Аминь. Помолимся за наших близких померлих, особливим чином за святой памяти Алексея. Ангел Панський звістував Пані Марії, И зачала от Духа Святого. «Вітай, Марія, повна ласки, Пан с тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Восья слуга Панська, Нехай не станется плоти Твоего слова. «Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенная Благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. а слово сталося тілом. И поселилась между нами. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, Благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Молися за нас, святая Богородиця. Как стались мы годными обетованием Христовым. Молимся, всемогутный Боже, просим Тебе, ули в наше сердце Твою ласку, как мы, познавши прозанёльское звествование, утеловление Христа Твоего Сына, празднуем Его и крышку недоведенное до хвалы воскрешения, праз Христа Пана нашего. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была справедливо теперь и за всё и на веки вечные. Аминь. Вечный odpoczynek дай им, Пане, А светло вечное нехай не светит, нехай odpoczywają в свободе. Аминь. Thank you.
Пане Єсу, укритий найсвятішим сакраментом. Тобі доручаємо усі наші справи, наше життя, нас самих, наші сім'ї, нашу батьківщину, наш народ. Просимо у інтенції нашої парафії, інтенції будови за всіх добродіїв і пригадавців. Просимо у інтенції оборони всіх людей від хвороби, за всіх хворих, за лікарів, за померлих. І просимо інтенції нових святих покликання до служби святарської і законної. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Христе, вислухай нас, Отче неба Божа, світі святу Божа, смилуйся над нами, Дух Святий Божа, Святая Тройця, Сine Божа, смилуйся над нами, серця Ісуса, Сина і Царства Вічного, смилуйся над нами, серця Ісуса, волоні Діви Матері Духом Святим створена є, смилуйся над нами, серця Ісуса, за Словом Божим Христота з'єднана є, смилуйся над нами, серця Ісуса, ясешна й величие, смилуйся над нами, серця Ісуса, святиня Бога, смилуйся над нами, серця Ісуса, святіва найвищішого, смилуйся над нами, серця Ісуса, домі Божий і право неба, смилуйся над нами, серця Ісуса, полотніше його пищадилості, смилуйся над нами, серця Ісуса, справедливості і любові скарбниця, смилуйся над нами, серця Ісуса, добрині любові повнає, смилуйся над нами, серця Ісуса, усіх снотов випіння бездонная, смилуйся над нами, серця Ісуса, усякої хвали найдостойніша є, смилуйся над нами, серця Ісуса, володарі з'єднані усіх серця, смилуйся над нами, серця Ісуса, у яких усі скарби мудрості і вмілості, смилуйся над нами, серця Ісуса, у яких уся повнота Божества, смилуйся над нами, серця Ісуса,
Всевышня, смилуйся над нами. Сердце Иисуса, терпение и милосердности, смилуйся над нами. Сердце Иисуса, щедрое для всех, кто до тебя звертается, смилуйся над нами. Серце Иисуса, криниця життя і святості, смилуйся над нами. Серце Иисуса, умилостивление за грехи наши, смилуйся над нами. Серце Иисуса, наполненное сделаний, смилуйся над нами. Серце Иисуса, злочинствами нашими измученное, смилуйся над нами. Серце Иисуса, возлюбленное до смерти, смилуйся над нами. Серце Иисуса, тихое пробитое, смилуйся над нами. Серце Иисуса, криница всякого сутешения, смилуйся над нами. Серце Иисуса, житье и воскрешение наше, смилуйся над нами. Серце Иисуса, супокой и поедание наше, смилуйся над нами. Серце Иисуса, живая вера за грехи наши, смилуйся над нами. Серце Иисуса, славление ты, кто на тебе сподяется, смилуйся над нами. Серце Иисуса, надежды, кто в тебе умирает, смилуйся над нами. Серце Иисуса, радость пути святых, смилуйся над нами. Дару Божий, який грешна самим грехи свету, даруй нам, Пане, дару Божий, який грешна самим грехи свету, вислухай нас, Пане, баранку Божий, який грешна самим грехи свету, смилуйся над нами. Jezu, cichy i покорне сердца, Учини сердце наши до Твоего подобия. молимся. О всемогутный, вечный Боже, глянь на сердце наимилейшего Сына Своего, на хвалу и веру, яку Он складает Тебе за нас грешные. Змилуйся над теми, кто просит с Твоей милосердности, и даруй Ему имя Сына Своего Иисуса Христа, який с Тобою живи и владарец на веки вечные. Аминь. О Иисус наимилейший, Откупитель рода людского, глянь на тех, кто покорно схиляется до подножия Твоего алтаря. Мы Твоя властность и Тебе належит скоршим. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму, так ще більше з'єднатися з Тобою. Многие зовсім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погаджаючи заповедями Твоими.
Змилуйся над одними и другими, о Езу наиласкавейше, и притули усих до святого сердца своего. Владаром будь нам, о Езу, не только верникам, які ніколи не отступилися от Тебе, але и сыном марнотравным, які Тебе покинули. Да поможи, как я души, вернусь в Господский дом, и не сгинули от нестарших и голодом. Будь владаром для тих, хто помилково ці просне згоду отлучився от Тебе. Приведи их до пристанку правды и единства веры, как только настала научание этим пастырь. Одари костел Твой беспечной свободой, дай всем народам супокой и сгоду. Учини, как на всей земле от краю до краю один усносился голос. Хвала Божьему сердцу, про якое пришло для нас славление. Ему хвала и пошана на веки. Святый Боже, святый мощный, святый всенародный, смилуйся над нами. Святый Боже, святый мощный, святый всенародный, смилуйся над нами. Святый Боже, святый мощный, святый всенародный, смилуйся над нами. Отложи головы ты заразы, храни нас, Боже, от раковой использованной смерти, стережи нас, Боже. Мы грешные от Него просим, выслухай нас, Боже. Иисуса промыло, ускоряй наши рассеяния, родительство здоровье права, Боже, новый сохрани, что нам разум не глумашить, свято веры принеси. Богу вечному Тройцы, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что Ты походит, Отцу вечного света. Аминь. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам исповедь своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували в себе днем Твоего откупления, яки живешь и владаришь с Богом Отцом, у едности Духа Святого, Бог прозу все веки вечные. Небесный,
ми